Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті. Не знаю, друзі, як у вас, а в мене часто буває відчуття дежавю, а в Росії часто буває відчуття конца. Тому що там постійно щось прилітає всюди, особливо на воєнні та нафтогазові об'єкти. От про ці прильоти, а також про ситуацію на українському фронті будемо говорити впродовж найближчої години. До вас повернулася я, Ірина Узлова, вся команда 24-го. Ще 2 години проведемо тут разом. Неславний раночок для славнафти, Ярославлі. Вже ніби я таке десь читала, бо точно так і було. Безпілотник атакував черговий нафтопереробний завод на території країни-агресорки, та це ще й один із найбільших, що ви розуміли. За даними з російських медіа, безпілотник атакував нафтопереробний завод «Славнафта Янус» в Ярославлі. Упав він біля установки гідрокрекінгу. Традиційно, звісно, в росіян обійшлося без постраждалих і повреждень на землі, але місце оточували і групи розмінування прибували туди активно. Україна вдруге за тиждень атакувала дронами великі російські НПЗ. Ці атаки на нафтогазові об'єкти продовжуються в Росії, пишуть російські інформаційні ресурси. І знову ж таки звітують, що вранці 29 січня в Ярославлі безпілотник літакового типу впав на НПЗ «Славнефть Янус». Про це повідомив один з перших російських інформаційний пропагандистський помийний канал 112. Дрон знайшли поруч із установкою для гідрокрекінгу і, за попередніми даними, постраждалих немає. Інцидент, за їхню інформацію, стався о 6:39 ранку. Падіння безпілотника спричинило пожежу, пише вже телеграм-канал ШОТ. Стверджується, що працівники загасили спалах самотужки. Наразі фахівці перевіряють дрон на наявність вибухівки. Як повідомляв кореспондент «Вєсті» Ярославль, зараз завод оточений. Поруч чергували машини МНС, швидкої допомоги. А для чого чергувати, якщо постраждалих і повреждень на землі нет? Дивина. Місцеві жителі і працівник підприємства розповіли іншому телеграм-каналу «Астра», що співробітників тимчасово відпустили додому, чи то евакуювали. Дрон прилетів до Ярославської області вперше з початку війни в Україні. Але точно не в останнє. Міноборони РФ та місцева влада ситуацію не коментували ще. Це вже друга атака на російський нафтопереробний заводик за тиждень. До цього безпілотник ударив по Туапсинському НПЗ «Роснефті» 25 січня. Пам'ятаєте, така там величезна пожежа була і згоріла вакуумна установка. В результаті підприємство виявилося паралізованим. Паралізоване – це вже скоро буде друга назва Російської Федерації. Паралізована федерація. В Устузі паралізована, в Туапсе паралізована, в Ярославлі нічого не славно. Ось так. За словами джерел, швидко відновити виробництво в Туапсе теж не зможе нічого. І ремонт орієнтовно триватиме до кінця лютого, початку березня. Туапсинський заводик і «Славнафта Янус» входять до десятки найбільших НПЗ паралізованої федерації Росії з обсягом переробки 12 мільйонів і 15 мільйонів тонн нафти на рік відповідно. Удар НПЗ в Ярославлі – вже 5-й за тиждень випадок атаки безпілотників на нафтогазову інфраструктуру Росії. 18 січня дрон вразив, нагадаю, нафтовий термінал у Ленінградській області. 19 січня під удар потрапила нафтобаза, що належить Роснафті в Клинцях, що на Брянщині. До речі, на Брянщині знову пролітав безпілотник сьогодні зранку вночі. Про це бравурно звітувало Міністерство оборони Російської Федерації. Казало, теж повреждень нет. А 21 січня приліт безпілотника спричинив пожежу на терміналі «Новатєка» в морському порту «Услуга» в Ленінградській області. Повністю загасити пожежу вдалося лише в день 22 січня. Там палало майже добу. Якщо атаки триватимуть із нинішньою інтенсивністю, а це точно буде так, то незручність може перетворитися на проблему, вважає запрошений науковий співробітник фонду Карнегі за міжнародний світ Сергій Вакуленко. Російські опозиційні медіа з ним спілкуються. І він зазначив, що НПЗ важливі для економіки та для ведення війни. Це автомобілі, вантажівки, ну, я вам теж казала, трактори, комбайни, танки, все. Кораблі, цивільні та військові літаки, їх треба заправляти, та вони так на нечесному російському слові і Божій волі не покатять нікуди. Заправляти треба чим? Ну, не снігом же талим. Ну, вони можуть, але то вони їдять, а на це вони мають знайти чим заправляти. Бензином треба заправляти, диспаливом та газом, а не сирою нафтою. За словами Вакуленка, через санкції ремонт обладнання, що вийшло з ладу в результаті атак, вимагатиме набагато більше часу і сил, що може підірвати здатність Росії забезпечувати армію та критично важливі галузі. А я нагадаю, що це саме і є цілями нашої такої ефективного відпрацювання по російському
російському тилу. Росія намагалася досягти чогось подібного, атакуючи українську електроенергетику взимку 2022-2023 років. Метою були вразливі трансформатори українських електропідстанцій в розрахунку, що Україна не зможе достатньо швидко ремонтувати та замінювати їх. Тепер настала черга Росії страждати від ось таких атак, констатують експерти. Ну, а дійсно, так воно і є. І як бачимо, що регулярно, просто фактично щодня із невеличкими паузами відбуваються ось ці атаки по нафтопереробних заводиках. Ну, і давайте ще детальніше про цей «Славнефть», раз уж в нього дебют сьогодні, але точно ми будемо говорити ще. Цей заводик «Славнефть» в Ярославлі – це найбільший нафтопереробний завод північного регіону Росії. Розташований він в Ярославлі. Ну, да, от бачимо, отак колись красиво він горів нічними вогнями, а тепер буде вогнями безпілотників. Теж ні в року підсвітка. Звикнуть. Розташований він в Ярославлі і є одним з найбільших нафтопереробних підприємств Центральної Росії. Входить до складу вертикально інтегрованої нафтою компанії «Славнафта». Ну, бачимо, що дійсно площа немала, є куди влучати. Значить, будемо бити, як каже Буданов. Основним видом діяльності підприємства є надання послуг із переробки нафти. Ну, це так ще пишуть. А насправді вже, напевно, була ця діяльність основною, але ще 2-3-4 прильоти і буде як в ту АПСЄ. Профіль НПЗ, паливно-олійний, потужний підприємства розраховані на переробку 15 мільйонів тонн нафти за рік. За обсягами первинної переробки нафти посідає п'яте місце серед нафтопереробних заводів Росії. На підприємстві випускається кілька десятків найменувань нафтопродуктів, чи то випускалося, автомобільні бензини, дизельне паливо, авіаційний газ, паливо для реактивних двигунів та топковий мазут, базові компресійні, трансмісійні та індустріальні олії, бітуми, дорожні, покрівельні та будівельні, парафіново-воскова продукція, ароматичні вуглеводні. Серед споживачів продукції заводу майже всі великі підприємства центрального і північно-західного регіонів Росії, навіть аеропорти, управління північної залізниці та об'єкти військово-промислового комплексу. Хорошо, як каже наш гість і наш друг Петро Андрющенко, радник міського голови Маріуполя. Отак хорошо і далі буде в них горіти і палати про ефективність руйнування нафтобазових об'єктів на території Російської Федерації як важливий складник нашої тактики биття по тилу ворога, а також про заяви президента України Володимира Зеленського щодо чисельності української армії та процесів мобілізації, а головне – демобілізації в країні. Владислав Селезньов, військовий експерт, зараз з'являється на моїх і на ваших екранах. Чому ми дуже раді. Пане Владиславе, щиро вітаю, рада бачити, слава Україні! Вітання вам, героям слава! От «Славнафта» в Ярославлі прокинулась сьогодні не від якихось радісних подій, а від дебюту прильоту безпілотників Божої волі туди. Чомусь кажуть, повреждень ні, але поїхали автівочки МНС швидкої, все туди поїхало. А там, нагадаю, нафтопереробний заводик, один з найбільших на території Російської Федерації. Пане Владиславе, що маємо розуміти про цей черговий об'єкт, який долучився до когорти своїх спільників, тепер йому не сумно, бо його теж атакують. І наскільки ефективне ось таке влучання туди? Отже, ми з вами неодноразово говорили про те, що руйнація бойового потенціалу російської армії, вона відбувається не лише безпосередньо на лінії бойового зіткнення, де нині тривають запеклі бої, а й в тому числі в тилових районах російської окупаційної армії, як то на тимчасово окупованих територіях України, так і безпосередньо на європейській частині самої Російської Федерації. І невідомі дрони камікадзе, які спроможні долати відстань понад 1000 кілометрів, нині завітали до міста Ярославля. Добре відомо усім з історичних певних подій міста на території Російської Федерації нині радо зустрічає наші дрони камікадзе. Чому не варто було цього разу відправляти дрони камікадзе, наприклад, на територію Ленінградської області? Там протягом останніх кількох діб по ночах почали відключати мережу інтернет мобільного 4G зв'язку, що створює певні проблеми для наших операторів дронів камікадзе. Але ж ми розуміємо, що якщо не можна до Ленінграду чи Ленінградської області, то можна завітати в інші куточки Російської Федерації, бо об'єктів енергетичної інфраструктури в Росії чимало. Бо фактично весь російський бюджет, він ґрунтується на продажу нафти, російської нафти, російського газу. Отже, ми тут системно та методично цю можливість у Путінської Федерації поступово прибираємо.
впевнений в тому, що те, що сталося одного разу, воно обов'язково буде повторюватися раз за разом, бо чим менше ресурсів буде продавати Російська Федерація, тим менше грошей у них буде наведені ті саме нічим не спровокованої гібридної агресії, яка, до речі, починалась майже вже 10 років тому, ще у лютому 2014 року. А отже, палає і буде палати далі, бо це ж очевидно, це на користь. На користь майбутнім українським перемогам, і чим більших втрат зазнає російська економіка, російська система енергоспоживання, енерговироблення, тим для нас буде краще. Путін був з Лукашенко днями в Санкт-Петербурзі, де теж прилітало. Шойгу відвідав сьогодні зранку Підмосков'я, там куди теж неодноразово прилітало, і там ще все замерзає, перевіряв якийсь хід якихось новацій. Значить, і подейкують, що все-таки обкладають росіяни Санкт-Петербург, Лен-область, як вони її називають в старому радянському стилі, бо так вона і є, і Підмосков'я з системами ПВО, якісь там установки такі розгортають. Чи врятує? Певною мірою росіяни починають тягати своєю системою протиповітряної оборони, але той весь процес мені нагадує такий собі Тришкін кафтан. Бо якщо ми знаємо, що територія Російської Федерації надто велика, а система протиповітряної оборони не так багато, тим більше, що лева їх частина зосереджена безпосередньо на кордоні з Україною або на тимчасово окупованих територіях нашої країни. Отже, система ППО, щоб закрити надійно всю територію Російської Федерації зі 100% ефективністю, росіянам бракує. Вже зараз вони починають тягнути свої системи протиповітряної оборони з Далекого Сходу, зокрема з Курильських островів, тягнути такі системи ППО з крайньої півночі, тобто тягнуть звідки тільки не можуть. Але цей кейс не вирішує повністю всі проблеми, бо є чимало дірок ворожої системи протиповітряної оборони. Справедливості заради треба зазначити, що ворог зосередив найбільш потужні угрупування своїх систем протиповітряної та протиракетної оборони над територією Москви та Підмосков'я, відповідно території тимчасово окупованого Криму та Севастополя. Чи допомагає їм це? Повністю закрити небо над цими територіями? Відповідь очевидно ні. Бо вовна час від часу трапляється на території тимчасово окупованого Кримського півострова, бо вовна трапляється неподалік від Москви. А отже, що б там ворог не робив, українські фахівці працюють над тим, щоб знаходити можливість, щоб наносити найбільш болючі удари, такі відчутні для ворожої економіки, для ворожої армії удари такої собі вендети, бо ворог має розуміти, що той, хто посіяв вітер, той пожне бурю. І тут дуже важливо згадати кейс Туапсе, того самого тамтешнього переробного заводу. Він на узбережжі Чорного моря в Російській Федерації, здається, там лише один. Зараз він виведений з ладу, і коли його відновлять, поки що важко прогнозувати, надто серйозне руйнування там сталося. А може вже і не відновлять. І відтак, які наслідки від цього, і найбільше в яких сферах зараз постраждає Російська Федерація після ефективного влучання по Туапсе? Що таке пальне? Пальне – це кров армії, яка дає можливість рушити ворожі військової техніки, зокрема танкам, підзійматися в повітря авіаційної техніки, використовувати взагалі будь-який рух на полі бою за допомогою того пального. Звісно, що той знищений нафтопереробний завод в Туапсе не повністю закриває всі потреби російської окупаційної армії, зокрема ті частини, що діє на півдні нашої країни. Є інші можливості росіян, але після руйнації кількох таких об'єктів, ворог починає відчувати певну нестачу ключових компонентів, які дозволяють їм бути досить динамічним на полі бою. Звісно, що є над чим працювати, але знову ж таки, я певен в тому, що наші воїни мають хист, натхнення і бажання і далі працювати над цим кейсом в руйнації бойового потенціалу. Ми неодноразово з вами згадували про те, на чому зосереджується діяльність наших сил оборони. А це руйнація командних пунктів ворога, пунктів управління та зв'язку, чи в центрі прийняття рішення, а також місць застереження та закупчення ворожого особового складу, бронетехніки, озброєння, ключових логістичних транспортних та військово-транспортних хабів, ну і відповідно об'єктів критичної енергетичної інфраструктури. Є куди цілити, аби були у наших воїнів ресурси, чим цілити по тих ворожих об'єктах.
Пане Владиславе, президент України Володимир Зеленський сьогодні озвучив чисельність української армії, говорячи про те, що вона майже мільйонна і її склад складає 880 тисяч військових. Про це він сказав в інтерв'ю нашим колегам німецьким телеканалу АРД. Прикметно, що озвучуються ці заяви і не лише напередодні того візиту канцлера Німеччини Олафа Шольца, який має відбутися до Сполучених Штатів Америки, які зараз лихоманить на фоні виділення допомоги Україні через їхні внутрішні передвиборчі політичні баталії, проблеми з кордоном. І тут я згадала, що 1 грудня Путін видав указ, відповідно до якого він збільшував штатну чисельність військовослужбовців-терористів російської окупаційної армії на 130 тисяч осіб. І вона має складати 1 мільйон 320 тисяч осіб. У нас 880 тисяч. Водночас президент України Володимир Зеленський говорить, що, в принципі, головне питання демобілізації, а не мобілізації. Я так розумію, що ця кількість доволі таки відповідає реаліям і паритетна до російської. Чи ні? Наскільки ось ця різниця в 500 фактично тисяч, трохи менше, є суттєвою? І що ви ще почули у тих цифрах і акцентах щодо і мобілізаційних процесів, про які заявив український гарант? Я думаю, що диявол, як завжди, криється в деталях, і коли президент України називає цифру 880, вона певною мірою не корелюється з тією цифрою, яку нещодавно озвучував український генерал Кирил Буданов, очільник військової розвідки нашої країни. Він називав цифру 1 мільйон 100 тисяч. Я думаю, що до цієї чисельності ходять представники інших складових українських сил оборони, бо ми ж пам'ятаємо, що є підрозділи Національної гвардії, Міністерства внутрішніх справ і відповідно нашого департаменту з ліквідації наслідків техногенна катастрофа і інші учасники того самого процесу. Отже, українські сили оборони мають досить потужну чисельність. І ключове питання полягає в тому, що зараз українська армія, перебуваючи де-факто в стані стратегічної оборони, має можливість відновлюватись, поповнюватись, отримувати додаткові ресурси, як від української оборонної промисловості, так і від наших західних партнерів, щоб, коли прийде час, бути напоготові для реалізації наших наступальних чи контрнаступальних дій. Звісно, що в контексті нашої комунікації з західними партнерами ми ніколи не можемо сказати, що нам достатньо техніки, обладнання, озброєння, боєприпасів до того озброєння. Бо війна надзвичайно високого рівня інтенсивності, вона, в принципі, є найбільшою за масштабами на просторі Європейського континенту з часів завершення Другої світової війни. А отже, ресурси нам потрібні у величезній кількості. І треба віддати належне нашим німецьким партнерам, ми часто густо їм дорікаємо, але тим не менше вони є другими донаторами за обсягами постачання військово-технічної допомоги для потреб української армії, українських сил оборони. Це надзвичайно важливо, бо Голоруч з ворожими танками чи лопатами воювати, звісно, що можна, але результат того двобою для усіх очевидний. А отже, ресурси є надзвичайно для нас актуальними, і я сподіваюся, що в тому числі і ті меседжі, які поширює наш президент, Верховний Головнокомандувач Збройними Силами України, в цьому процесі стануть в нагоді. Бо Путін не збирається відмовлятися від своїх алармійських планів щодо руйнації України як держави та повної окупації всієї території України, відповідно знищення українства як складової спільноти народів світу. Тож нам не лишається нічого іншого, ніж зі зброєю в руках нищити того самого ворога, який зі зброєю в руках вдерся на нашу землю. Що стосується різниці в півмільйона осіб між нашою армією та армією Російської Федерації, то ми маємо розуміти, що путінські солдати знаходяться в різних куточках Російської Федерації. Не всі вони 100% задіяні в рамках так званої спеціальної військової операції. Десь щось, якісь там комплекси та засоби треба тримати на Далекому Сході, в Сибиру, в інших регіонах Російської Федерації, бо за таких умов може статися так, що Путін може отримати ляпаса саме там, де він зовсім не очікує. І від своїх пекінських партнерів, можливо, що десь може вибухнути на тлі достатньо серйозних внутрішньополітичних процесів та соціальної напруги, яка час від часу вирує в різних куточках Російської Федерації. А отже, я думаю, що далі буде і гарячіше, і набагато цікавіше для нас, глядачів, спостерігати за тими процесами, що вирують і будуть вирувати всередині самої Росії.
Британська розвідка теж каже, що росіяни, вже війна їх замучила їх ця війна, власне кажучи. Водночас західні медіа кажуть, що в кремлівських елітах трохи є пожвавлення, і вони думають, що є якісь успіхи територіальні на фронті. Напевно, їм неправильно сказали про село Крахмальне, яке 45 людей налічувало до початку війни і 3 хати. Їм, напевно, сказали, що це як Берлін взяти. Тому в них піднесення. Але вони тішаться, що стримують наступ української армії. Від Києва за 3 дні до тішитися, що стримують наступ української армії. Як ми неодноразово з вами в наших ефірах і щодня проголошуємо, нагадуємо, що війна триває 10 років, так і президент України каже, ця війна на виснаження почалася ще з незаконної анексії Криму та незаконної злочинної військової інтервенції до Донбасу, нашої Донецької, Луганської областей, бо знаю, просять жителі Донбасу і про українське так не говорити, це російське. Ну, власне, що 10 років триває війна, що Росія готується до війни на виснаження, і вона її, власне, і веде. Водночас тут згадав президент України і ті тактику, яку використовує ворог, зокрема в Авдіївці. Каже, там паркани, вони просто паркани живого гарматного м'яса, і вони валять паркани з людей. Ось так. Ну, дивуватися, звісно, немає чому, тому що диктатор готовий 1, 2, 3, 180 мільйонів, якби було, всіх кине на український фронт. Але ось те, що вони використовують одну і ту саму тактику, те, що вони біля тої Авдіївки з 1 жовтня мнуться, гнуться і нічого не можуть зробити, те, що у них зростає невдоволення і внутрішні процеси дійсно можуть розпалюватися в різних куточках, регіонах РФ. Хіба це все говорить, що Путін ще довго зможе вести війну на виснаження про ті 3-4 роки, які пише за Телеграф? Бо мені видається, що в нього більше немає так багато часу. Я думаю, що варто розглядати ресурсні можливості Російської Федерації в комплексі. З одного боку, чим далі, тим більше зростають невдоволення в різних куточках Російської Федерації, але ж ми розуміємо, що немає рушійної протестної сили, очільника всіх тих процесів, в тому числі і пов'язаних з децентралізацією, певним розшаруванням та розпадом Російської Федерації. Немає тієї рушійної політичної сили, адже надто ефективно працює російська каральна система для того, щоб ми мали сподіватися на те, що ось і вибухне десь так настільки масштабно, що потім буде змушено змістити акценти з так званої спеціальної військової операції, що відбувається на території України, на вгамування власного народу. Але ми тут маємо розуміти, що окрім людських ресурсів та певних соціальних поневірянь, є ще ресурси, пов'язані з забезпечення діяльності тієї самої російської армії. А це 120 мільярдів доларів, відповідний еквівалент на поточний рік. Це гроші, які будуть йти за рахунок продажу російської нафти та газу, інших ресурсів в російські бюджети, і відповідно будуть забезпечувати діяльність як російської армії, так і російського оборонно-промислового комплексу. Чимали насправді гроші, і ми маємо це враховувати. На тлі того, що ми досі ще не маємо визначеної позиції щодо військово-технічної підтримки на поточний рік від наших західних партнерів, є через що хвилюватися. Але хвилювання – це не привід опускати руки, а треба далі працювати над тим, щоб чим більше шкоди нанести ворожій армії, ворожій економіці. Бо розмови про можливість домовитись про переговорний трек – це розповіді для таких певних прошарків, де вирують абсолютно ілюзії. Неможливо з Путіним домовитись. Єдину мову і єдиний аргумент, який він розуміє – це мова сили. Погоджується з нами і з вами і Олексій Нейшпапа, командувач Військово-морських сил Збройних сил України, який каже, Путін – дрібний гангстер. А якби нам дали можливість лупити по території Російської терористичної федерації, звісно, по воєнних об'єктах дронами далекобійними і західною далекобійною зброєю, то очевидно, що війну ми би цю виграли швидше. Президент України Володимир Зеленський в тому ж інтерв'ю каже, що, наприклад, вже Шольц, можливо, і розуміє, що Третя світова не за горами, бо Росія піде далі, якщо програємо ми. Їде Шольц до Сполучених Штатів Америки. Який шанс, що, ну, звісно, напевно, нам не дадуть добро бити далекобійною зброєю по території РФ. Це ж бояться ескалації, бояться, ще бояться ядерної зброї. Такі вони, демократичні режими. Довго запрягають і трошки на все оглядаються із засторогою. Але, можливо, пане Владиславе, після цього його візиту ми побачимо слово «Таурус» не лише в обговореннях і почуємо слово «Атакамс» на 300 кілометрів не лише в мріях.
мріях, а в реальності, можливо, про це поговорять президенти німецькі, президенти американські, канцлер німецький і президент американський. Поки ви всі ці речі озвучили, я отак от тримав свої кулачки, бо насправді це надзвичайно важливо. Американський генерал Бен Ходжес наполягає на тому, що Крим треба і можна звільнити ще цього року від ворожого панування. Крим та Севастополь. Але для того нам потрібні ті самі Тауруси, ті самі Атакамси. Бо насправді дивна річ відбувається. Американська армія має на озброєнні тих самих Атакамсів 3 тисячі штук. Ми отримали лише зо 20, причому найстаріші їх версії. І точно не ті, які спроможні зруйнувати будову Керченського мосту. Ті ж саме німецькі Тауруси, так само на часі, але через незрозуміло. Питання ключове. Коли, бо потрібно тут, а може навіть і вчора. А коли отримаємо, достеменно невідомо. Можливо, якісь добрі звістки ми почуємо 9 лютого після візиту пана Шольца до пана Байдена. Бо насправді час для балачок, для запевнення у неймовірній підтримці, проголошення певних застережень та висловлення занепокоєння вже давно минуло. Потрібна зброя, потрібні боєприпаси до тієї зброї, і нема часу зволікати. Бо насправді абсолютно слушне зауваження роблять ті експерти та політичні діячі, які говорять про таке. Якщо Україна впаде, наступними будуть країни Балтії, країни Східної Європи. Я певен в тому, що Путін буквально марить тим, щоб знову ж таки взяти під контроль східну частину Німеччини, відповідно зі столицею в Берліні. Нема часу на зволікання, нема часу для нехтування тими ризиками та викликами, які створює Путінська Федерація, бо інакше може програти весь світ. Пане Владиславе, будемо сподіватися, що це розуміють, бо дійсно, на поговорити, ну, давайте вже якось потім, вже ті часи і минули, і інколи занадто багато слів, а головне – дія. Спасибі вам за конструктивний аналіз і за конструктивні слова. Дякую, що знаходите час. До наступних зустрічей тут і не тільки. І слава Україні! Героям нашим слава! Дякую дуже, пане Владиславе. Владислав Селізньов, військовий експерт, був разом із нами. Є три горішки для попелюшки, а є 10 обманів для Путіна. Путін поскаржився, що його НАТО просто це прокляте трикляте тисячу і один раз вводить в оману негодники. Просто анклав такий почали створювати. Обманули 10 раз подряд, обманули нас по поводу нерозширення НАТО. Но все это вместе просто не оставило нам никаких шансов. Обманули його. А в червні 2021 року Путін так-то сам зізнався, що в них там вся країна повні дурники. Давайте згадаємо. Ви молодець. Правильно. Обманули дурачка на 4 кулачка. Ось в такій високій дипломатичній манері тоді, в червні 2021-го, 68-річний президент Російської Федерації Путін вже почав цю свою шарманку обмана. І в розмові з журналістом американської телекомпанії NBC Кіром Сімонсом влітку 2021 року він звинуватив не лише те, що Україна бомбить Донбас і встягування військ на Донбас, але й викрив НАТО. Теорію заговора в порушенні домовленостей проти не розширення Альянсу на Схід. Путіна нічого не виходить, тому що нравиться, не нравиться, НАТО розширяється, ні, красавець Путін. За словами Путіна, колишньому генсеку ЦК КПРС Мішки Горбачову усно обіцяли, що не буде розширення НАТО на Схід. Бачите, обіцяли. Обіцяти не значить жениться. Не знав Горбачов чи що. Ну і де, каже Путін, ці обіцянки? Дві хвилі розширення. І це ж було в якому 21-му році. Да? А тут ще Фінляндія, а тут ще Швеція, а тут і Україна може на черзі. Боже, що робиться? Обман на обмані. Обманом поганяє. І тоді на запитання американського журналіста, де була письмово закріплена ця обіцянка, Путін і відповів, оце, що правильно, обдурили дурачка на 4 кулачка. І сказав, що все буде закріплювати на папері. Може, в нього звідти і стрес, що він все любить на папірцях і бумажках? Що він от просто на НАТО вело його в стрес, ужас і кошмар. Тим часом Україну також неодмінно запросять до НАТО. На певному етапі. Генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг, відповідаючи на питання про можливу конфронтацію між країнами Росією і НАТО в разі просування членства України в Альянсі, заявив, що будь-яка країна має суверенне право обирати свій власний шлях. Про це він сказав в інтерв'ю нашим колегам із Fox News і зазначив, що НАТО якраз і створювався як альянс, який повинен запобігти війні. Почуємо.
Я з Норвегії, ми межуємо з Росією. Коли Норвегія стала членом НАТО, то Радянський Союз називав це провокацією. Це не було провокацією, це право кожної суверенної нації обирати власний шлях. Це право є у Норвегії, воно є у Швеції, Фінляндії, а також в Україні. Сьогодні це Україна, завтра це може бути Тайвань. Тому це гарна справа для нас, для США, підтримувати Україну, а також на певному етапі запросити їх стати повноцінним членом Альянсу. Очільник НАТО наголосив на потребі продовжити американську підтримку Києва, оскільки це істотно послаблює потенціал Росії, а кошти, які виділяються з американського бюджету, використовуються ключовим чином у Сполучених Штатах, адже йдуть на закупівлю американської зброї. НАТО має підготуватись тим часом до ракетних атак Російської Федерації по об'єктах по всій Європі. Генерали закликають створити щось типу воєнного Шенгену, хоча зараз Російська Федерація зосереджена на війні в Україні. Країни Заходу вже стурбовані тим, що країна-агресорка може зазіхнути на безпеку інших країн Європи. Бачите, прокидаються. Як пише The Times, НАТО доведеться підготуватися до можливих ударів Росії по об'єктах по всій Європі, зокрема в Німеччині, якщо Москва розпочне війну проти Альянсу. Про це попереджають високопоставлені генерали. Генерал-лейтенант Олександр Софранк, командувач військового логістичного центру НАТО в Німеччині, закликав союзників спростити бюрократичні процедури, оце недовго запрягати, які зараз ускладнюють переміщення військ та техніки. Також потрібно дозволити країнам використовувати військову техніку та спорядження одна одної в період кризи. Якщо ми порівняємо війну і операції 10-річної чи 5-річної давнини, то зрозуміємо, що маємо визнати, що і за тилові райони буде вестися жорстка боротьба. Ми повинні припускати, що агресор буде використовувати весь спектр некінетичної сили для того, щоб зруйнувати лінії зв'язку, в тому числі і в тилу, наголошує Сольфранк. Лідери країн Альянсу переконані, що мають обмежений час, щоб зміцнити свою оборону. Вони сподіваються узгодити введення воєнного Шенгену, такої собі системи, яка дозволить військовим конвоям вільно пересуватися територією країн НАТО до саміту у Вашингтоні, який, нагадаю, вже не за горами, який у липні. У нас теж є очікування від цього саміту. Будемо сподіватися, що вони виправдаються, бо очікування від Вільнюського саміту дещо були, звісно, не такі, але теж непогано. Гарантії безпеки затвердили. Бачимо, що зараз починаємо їх підписувати, аби лише вони були ефективні і дієві з обох, з усіх сторін. А тим часом Російська Федерація терористична продовжує застосовувати весь спектр озброєння для того, щоб обстрілювати мирне населення України. У Бериславі, якого вже фактично немає, які стерти з лиця землі, військові Російської Федерації скинули вибуховий пристрій із дрона на житловий квартал. Внаслідок вибуху поранено 57-річного чоловіка. Росіяни, я нагадаю, обстрілюють Берислав всі 2 роки без малого повномасштабної війни, просто без кінця гатять місцеві мешканці та журналісти. Місто повідомляють, що фактично вже нічого від міста і не залишилось від населеного пункту, як і від багатьох, на превеликий жаль, інших населених пунктів Херсонщини, тому що лише за минулу добу противник здійснив 89 обстрілів регіону. Про це звітує очільник Херсонської обласної військової адміністрації Олександр Прокудін і повідомляє про те, що випустили вороги 390 снарядів із застосування мінометів, артилерії, РСЗВ, танків та безпілотників. Поцілили у житлові квартали населених пунктів області. Через російську агресію 2 людини дістали поранення. Ось так гатять постійно росіяни, але знищення росіян між тим на лівобережжі Херсонщини триває, звідки вони і обстрілюють берег правий, яким не вдалося окупувати, завоювати, звідки вони ганебно під натиском наших Збройних сил України тікали в листопаді минулого року. Нагадаю, продовжують тримати наші військові плацдарми в районі Кринок. Не вдається ворога ніяким чином їх відтіснити, знищити. І навпаки, вони постійно страждають від українських дронів, біжать там швидше, ніж бачать. Про ситуацію безпекову на Херсонщині, а також про те, наскільки сильно зараз там закручується репресивна і пропагандистська машина напередодні ось того цирку перевиборів Путіна. Сьогодні, нагадаю, Центральна виборча комісія Російської Федерації, о, ніхто не очікував, але зареєструвала Путіна кандидатом в президенти путінські. Євгенія Вірлич, журналістка з Херсона, долучається до нас. Про це не тільки поговоримо. Пані Євгенія, щиро вітаю вас, рада бачити, слава Україні.
Героям слава, добрий день. Просто боляче дивитися на світлини, які ми бачимо з Берислава. Пані Євгенія, бачимо, що окупанти знищують, дотирають його з лиця землі, ще б'ють, наскільки ми розуміємо, по скупченнях людей, по пунктах, де видається гуманітарна допомога, по яких ще ось таких дуже воєнних об'єктах лупить ворог і які ще міста зараз на таких вже критичних точках, як і Берислав. Ну, ви правильно сказали, основне – це скупчення людей. Там, де скупчення людей, там завжди окупанти намагаються гатити. І в Береславі вже, я поточнила інформацію, останні 3 місяці майже немає світла. Тобто його відновлюють, а потім росіяни знову б'ють, і здебільшого це БПЛА і КАБи, і скільки б не відновлювали, все одно світла немає. Останні 3 місяці його більше немає, аніж є. В Херсоні так само вони продовжують обстрілювати, дякуючи тому, що, в принципі, просто Херсон більший, тому там і світло є, і газ є, але також не всюди і не завжди. Нещодавно повідомляли про відновлення газопостачання в певних районах, і припинено воно було також через обстріли росіян, постійні обстріли. І от постійно ведеться така боротьба росіян проти не лише просто цивільного населення, а і проти комунальних служб, тому що комунальники, ДСНСники фактично під обстрілами, під вогнем відновлюють і інфраструктуру. Береслав, як ви правильно сказали, там нічого вцілілого немає, але люди продовжують жити, продовжують намагатись відновлювати. Так само страждає Тягинка, Калинівська, це Береславський район так само. І, власне, майже все, що розташовано вздовж берега, всі мікрорайони Херсона, які розташовані вздовж берега, так відбувається, що вони або дуже внизу, або зверху, їх добре видно, тому окупанти їх прострілюють. Постійно проблеми з електрикою, постійно проблеми з газопостачанням. І, власне, саме на це окупанти розраховують, на те, щоб знищувати і робити життя місцевих нестерпним, обстрілюючи і гумштаби, і черги просто місцевих мешканців. Чи евакуйовуються люди і чи не нехтують правилами безпеки? Ну, евакуація проходить, тобто люди потрошку виїжджають, дехто повертається, дехто буває час від часу вдома, ну, так само, як я, наприклад, або мої медійники, ми час від часу буваємо вдома, щоб подивитися, що там. Тобто ось така міграція, вона є. Не нехтують люди правилами безпеки. Правила безпеки – це те, що вже, мабуть, у місцевих в прошивці просто. Тобто ті правила, які, можливо, нам не дуже звичні, там, де набагато менше обстрілів для херсонців, мешканців області, вони вже просто стають автоматичними. Сховатись не просто між двох стін, а під будівлею, знати, де які укриття, де є підвали і так далі. Але, знову ж таки, обстріли відбуваються 24/7, і тривога сповіщає лише про часткове застосування певної зброї. Більшість обстрілів міста і взагалі правого берега відбувається поза тривогою. І якщо проаналізувати, то й сама тривога буває доволі часто. Поза тривогою також обстрілюють, тому ховатись постійно і весь час дуже важко. Але тим не менш люди вже звикли, вже знають, де сховатись, як сховатись, і за звуком знають, звідки летить, що летить і так далі. Пані Євгенія, сьогодні просто неочікувана новина вражає своєю спонтанністю, історичністю моменту. Центральна виборча комісія Російської Федерації знайшла лише 91 некоректний підпис за Путіна, які зібрані ним з 315 тисяч поданих. Ну, 91 якийсь був не такий, а інші 314 тисяч 900
908 були, 909 були, значить, все з ними було нормально. І там урочисто проголосили, що тепер в місті ми сіла все за Росію, значить, за Путіна, і будуть його зареєстрували кандидатом. Напевно, він сам теж здивувався, прости господи. Насправді, звісно, це зовсім не смішно, а сумно, але це ж то, що вони самі довели себе до такого життя в стилі дна, то це теж їхні проблеми. Цікавить, як триває зараз підготовка і з якими новими витками пошуку проукраїнськи налаштованого населення чи то примусу різного роду населення на тимчасово окупованих тим територіях, які він, звісно, вписав до своєї конституції, яку він переписав під себе, чим і дозволив собі фактично довічно перебувати у Кремля, у керма свого кремлівського. Як зараз поводяться окупанти і чи розуміють вони, що весь світ, бачачи це, проведе паралелі з тими псевдореферендумами, які вони вже проводили на території тимчасово окупованих? Ну, ті мешканці, які живуть на тимчасово окупованій території Херсонщини, вони все добре розуміють. Єдине, що їхній стан, звісно, це майже 2 роки окупації. Можна зрозуміти, що у них втрачається надія, втрачається віра, і лише коли вони бачать якісь суттєві, скажімо так, суттєвий або крах росіян, або перемоги наші, в них все одно жевре надія, що все буде, що їх звільнять. Вони вірять в Збройні сили України, так само, як вірили ми, коли перебували в окупації. Але тим не менше, ця от з посиленням пропаганди, ця віра іноді буває, що хитається. Пропаганда там просто неймовірно поширюються, знову вони блокують зв'язок, будь-який зв'язок. Дуже великі проблеми з електрикою, особливо в прибережних районах і в тих самих Олешках, наприклад, в Голій пристані. З електрикою дуже суттєві проблеми, відтак проблеми з доступом в інтернет, і вони рясно всівають все пропагандою. Якщо в Скадовську, в Генічеську трохи легше і... там є доступ до українських новин, то в прибережних районах складніше ті, які вздовж Дніпра. Що стосується пошуку наших проукраїнських, вони не спиняються, не припиняють шукати якісь міфічні ДРГ і так далі. Вони постійно перевіряють громадян на предмет того, що вони читають в соцмережах, що вони пишуть, що вони перепощують, і рясно всівають пропагандою. Це книжки, це вистави, і, наприклад, коли весь світ вшановував пам'ять жертв Голокосту 27 січня на лівому березі Херсонщини, про це росіяни не сказали жодного слова, вони вшановували блокаду Ленінграда. При цьому сальдо був у Петербурзі на зібранні. Тобто таким чином вони переписують історію, приховуючи нашу історію і просто впарюючи свою радянську. А оце сальдо катається туди з якою метою і з чим він повертається звідти? На превеликий жаль, ще живий, ну? Да, він, по-перше, він є в сюжетах разом із Путіним. Це суто пропагандистська тема, тобто він з'являється в сюжетах разом із оточенням Путіна. Він приїжджає, роздає інтерв'ю про те, що він там бачив, що йому сказав, нібито сказав Путін або наближені до нього. І таким чином створює картинку здебільшого для росіян, тому що місцеві знають йому ціну, пропагандистську картинку для росіян про те, що ми інтегруємось нібито в Росію, ну і таке інше. Тобто це суто пропагандистська ціль, і, власне, він таким чином показує росіянам, що ми нібито з ними. Пані Ганя, а ще там є такий Борис Надєжний, який показує росіянам, що нібито Путіну є альтернатива, і який, правда, каже, що тимчасово окуповані Путіним області і регіони наші, вони ж вписані в Конституцію РФ і не збираються виводити звідти війська, принаймні це ми розуміємо і чуємо з його риторики. А цікавить, якщо вам відомо, чи відбувався збір підписів за Надєждіна на тимчасово окупованій частині Херсонської області, про що нам тоді це говорить, що, в принципі, він аж ніяка не альтернатива Путіну?
Ну, якщо чесно, не було ні мені, ні моїм колегам, з якими ми спілкувалися, нічого відомо про збір підписів за когось, окрім Путіна. Угу. І наскільки я розумію, то росіяни навіть бояться збирати підписи за когось, тому що це не входить в так звану політику правлячої партії. Тому, можливо, якісь були збори, але ну, вони були дуже такими несуттєвими. А як ви думаєте, ну, Путіну скільки відсотків? Там 98 намалюють, напевно, на тимчасово окупованій частині Херсонщини, а Надєждіну 0,02, якщо зареєструють? Ну, десь так, мабуть. А то може бути таке, треба уважно слідкувати, може там 102 у когось буде. Ну, так, це було взагалі ідеально просто. В них все одно своя математика, в принципі, обмана ніхто не замітить і підміни. Пані Євгенія, дякую вам від душі за ці коментарі, за ваш аналіз, за вашу позицію, роботу. Бережіть себе, до наступних зустрічей. Дякую, до побачення. Євгенія Вірдич, журналістка з Херсона. Ну, так, да, бачите, 102. 102% собі намалює Путін. Він би взагалі там намалював собі і 1,2 трильйон, але просто, ну, напевно, не вміє до стількох рахувати. Ужгород. Важливий візит там триває. Вже говорили ми із Тізенгаузеном, що приїхав міністр закордонних справ Угорщини Петер Сіярто. В нього, напевно, було не дуже щасливе лице, коли він їхав, тому що Financial Times напередодні вийшла з публікації, де сказала, що якщо Орбан, Угорщина і вся ця компанія разом із Сіярто буде і далі блокувати виділення України допомоги, і далі шантажувати Європейський Союз, то як в цьому житті і буває, їм відповідь прилетить тим самим, в тій самій конфігурації, і їх теж позбавлять і фінансування, і всього, і фактично ведуть санкції проти свого члена Європейського Союзу, бо, як не розуміє Орбан іншої мови, то будуть говорити до нього його ж стилем і риторикою. Так от, в Ужгороді, повідомляє вже Офіс Президента України, прибув туди до Ужгорода міністр зовнішньої економіки і закордонних справ Угорщини Петер Сіярто, який, да, гроші він може і вміє рахувати. Керівник Офісу Президента України Андрій Єрмак там, міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба там. Розпочинають вони зустріч із угорською делегацією. Ми, звісно, будемо за нею дуже пильно стежити. Очікується, за повідомленнями Офісу Президента України, відвертий конструктивний діалог для налагодження відносин між нашими державами. Андрій Єрмак підтверджує, що дійсно розпочалася вже розмова, перемовини. Цитую Єрмака, керівника Офісу Президента України. Почали важливий візит делегації разом з міністром закордонних справ України Дмитром Кулебою. Зустрічаємо міністра зовнішньої економіки, закордонних справ Угорщини Петера Сіярто із командою. Працюємо, пише Єрмак, щоб налагодити відносини, потрібен відвертий та конструктивний діалог. Ми готові. Ми готові дійсно, готові завжди з усіма до відкритих і конструктивних діалогів. Головне, аби готова була до цього Угорщина, яка так видається, що не завжди, принаймні, демонструє зовсім іншу готовність, готовність до шантажу, готовність до спекуляцій часом демонструє Угорщина. Ось так вони себе, буває, періодично поводять, але, тим не менше, Європейський Союз це все усвідомлює і розробляє план підриву економіки Угорщини, про що я вам вже казала, про що писав Financial Times. За даними журналістів, якщо Угорщина не зрозуміє, що таке відкритий конструктивний діалог і вміння досягати компромісу, а це ж одне із ключових політичних явищ і талантів політиці взагалі, да, це компроміс. Так от, Брюссель тоді обвалить курс угорського форента і знизить інвестиційну привабливість Угорщини. А Орбан це ж про гроші, а Сіярто це ж про гроші. І це їм явно не додасть мотивації, натхнення і бажання спекулювати і шантажувати далі. Бо бачите, коли розуміють, що на одну силу, якою вона не була, є інша, то, напевно, якось і стає видніше. Розсіюється оцей форентовий чи доларовий, чи рубльовський туман з очей, і рішення будуть більш компромісні. Принаймні, ми так думаємо. Так от, Європейський Союз готує стратегію на випадок відмови Угорщини від узгодження нового пакета фінансової підтримки для України, яка передбачає вплив на економіку країни. Про це повідомляє видання The Financial Times. І посилаються вони на внутрішні документи Євросоюзу. Згідно з цією інформацією, планується, що Брюссель проведе дії із депреціації угорського форента, фактично обвалить його і зменшить таким чином інвестиційну привабливість Угорщини з метою завдати шкоди робочим місцям і зростанню економіки. Бачите, а це ж уже не сподобається і виборцю Орбана, і суспільству угорському, яке і без того взагалі підтримує Україну і не думаю, що задоволена такими діями Орбана. Ну, частина, звісно, не вважає своїм зайнята, але коли кожен і один, і другий, і перший, всі і кожен відчують на собі вже безпосередньо у своєму гаманці таку неузгоджену з Європейським Союзом
Союзом, як кажучи, хамську поведінку Орбана, от тоді я думаю, що вони теж подивляться, прийдуть до нього під стіни і скажуть: ай-яй-яй, Вікторе, щось не те ти робиш. Значить, і вже є міністр у справах ЄС Угорщини, заява Яноша Бока. Він заявив, що немає інформації про ймовірні загрози, що Будапешт буцімто залишається непохитним, і що Угорщина не пов'язує підтримку України з доступом до коштів ЄС і має намір продовжувати конструктивну участь в переговорах. Так, ми побачили, як не показує Угорщина свою ось цю позицію і готовність говорити. Ну, але будемо сподіватися, що буде Орбан більше зговорчивий і сигналізуватиме з Євросоюзу і Україні, що вони готові до компромісів. Та сьогоднішня зустріч Єрмака, Кулеби із Петером Сіяртом теж буде ефективною і результативною. Журналіст і публіцист український Віталій Портников говорить про те, що є ось такі точки неузгодженості, не лише питання України, а ще й питання, нагадаю, членства Швеції в НАТО, бо Угорщина і тут, каже Баба Яга, проти. Але, каже він, якщо Орбан не хоче залишитись на європейському узбіччі, на узбіччі історії, то йому доведеться це зрозуміти і домовлятися. Коротко почуємо, що каже Портніков. Угорщина дійсно залишилася на Заході на самоті. Навіть ті, кого Орбан волів би вважати своїми союзниками, Ердоган чи словацький прем'єр Роберт Фіцо, ухвалюють рішення всупереч своїм дружнім стосункам із угорським лідером. І якщо Орбан хоче подолати цю ізоляцію без серйозних політичних коректив, йому не обійтись. Ось так. Якщо хоче подолати ізоляцію, то треба вміти говорити і чути інших, зокрема. Друзі, ми з вами вже за кілька хвилин будемо тут знову і говорити, і чутися. Зараз буде невеличка пауза, але перед нею нагадаю, що триває наш збір. Збір 440 тисяч ми збираємо на два Мавіки 3Т для 67-ї бригади. Я, Арсен Цимбалюк, всі ми разом із вами. Цей збір продовжується. Дякую вам, вже 51% зібрано, а половина суми позаду, ще трошки більше половини попереду. Тож давайте, будь ласка, разом долучатися. Нагадаю, що для першого стрілецького батальйону 67-ї окремої механізованої бригади потрібні нам ось ці очі, які дозволять їм бачити і відтак ефективно нищити ворога на ділянці фронту поблизу Кремінної. Зараз нагадаю, що кожна ділянка українського фронту просто таки палає, тому що в своїх імперських конвульсіях росіяни, особливо до отих псевдовиборів Путіна, мають продемонструвати хоч щось, взяти бодай ще одну зруйновану ними ж хату і сказати, що ми дійшли до Берліна і перейшли Ла-Манш. Не переходьте на інші канали, друзі. Зараз невеличка пауза, я сюди повернуся, буде цікаво.